це чотвертоповерховий будинок. Слава Україні! Ми хочемо розповісти вам, які в нас є новини. Ми отримали нові апарати для... А для чого цей чудовий маленький апаратик? Які в вас можуть бути думки про це? Дивіться, це портативний апарат для запису серцебиття дитини експертного класу. Чим він відрізняється від усього того, що ви, наші улюблені жінки, бачили або бачите у нашій чудовій жіночій консультації в пологовому будинку? Це апарат, який дуже маленький, але він дуже потужний. Особливістю його є те, що він синхронізується з мобільним телефоном, і ви можете отримувати запис серцебиття вашої дитини, яку ми проводимо цим апаратом протягом 20-30 хвилин, та аналізувати його на дуже високому рівні. Цей апарат є апаратом для такого майже домашнього користування, але він робить процедуру, яка дорівнює експертному класу, тому що він аналізує не тільки серцебиття вашої дитини, але і його рухову активність та активність матки. Це новий етап, новий період в дослідженні стану вашої дитини. Тому приходьте, будь ласка, до нас, ми обстежимо вас, вашу дитину, та дамо повну характеристику та висновок, чи добре їй, чи ні, чи треба щось робити, або ні. Бажаю вам всім здоров'я!